Впливай, реалізуй свої проекти. Громадський бюджет у Дрогобичі. У вас є ідеї, як змінити Дрогобич? Подайте свій проект до громадського бюджету. Що для цього потрібно? Опишіть свою ідею, зберіть підписи щонайменше 25 дрогобичан, зареєструйте проект до 30 червня. Найкращі проекти будуть підтримані конкурсною комісією та реалізовані за кошти громадського бюджету ще у 2017 році. Пріоритетними напрямками програми є урбаністика, розвиток міського середовища, громадського, інноваційного та спортивного просторів, благоустрій міста, комунальне господарство, вуличне освітлення, зелені насадження, енергозбереження. Також ви можете подавати проекти за іншими напрямками. Найкращі ідеї отримують підтримку та будуть реалізовані. Не зволікайте, впливайте, реалізовуйте свої проекти разом з громадським бюджетом. Детальніше на сайті Дрогобицької міської ради. Крім того, в Інституті розвитку міста. Місто Дрогобич, площа Ринок 1, Ратуша, кабінет номер 47. Або за телефоном 093 536 19 44.